ми часто чуємо про необхідність вакцинації. Як правило, мова йде про профілактику COVID-19. Але насправді в Україні для дітей та дорослих існує календар щеплень. І важливо отримати вакцину не лише від коронавірусу. Щеплення я робила від правця та дифтерії. На предостанньому візиті, коли я була у лікаря, він сказав, що підходить час, треба робити такі щеплення. В Україні більшість щеплень для пацієнтів є безкоштовними та оплачуються державою. Проведення рутинної вакцинації для дорослого населення проти дифтерії стовправця, вона вже входить у пакет первинної медичної допомоги за договором з Національною службою здоров'я нашим закладом. І вона проводиться безкоштовно взагалі для всіх жителів нашого міста. В одному сюжеті три історії про щеплення. Разом із медиками розповідаємо, як уберегтися від наднебезпечних хвороб. Дивіться нову серію програми Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. Вакцинація».